Після опівночі 20 травня російські окупанти атакували Україну з північного напрямку, запустивши 18 ударних дронів шахід 136 131, які спрямували на Київщину. Внаслідок падіння уламків збитих безпілотників, пошкоджено дві житлові будівлі, приміщення, СТО та автомобіль. Попередньо обійшлося без постраждалих також знищено два випила на сході. Усі дрони знищено силами та засобами повітряних сил.